Під вартою та без права внесення застави на 2 місяці. Тернопільський апеляційний суд переглянув міру запобіжного заходу зловмисникам, яких підозрюють у погрозах та підпалі 2 торгових кіосків місцевого підприємця. 2 затриманих взяли під варту у залі суду. 3-го слухання перенесли через хворобу його адвоката. Нагадаємо, у вересні в Тернополі затримали 3 осіб. Вони погрожували фізичною розправою та вимагали у тернополянина 250 тисяч доларів. Затриманим інкримінують 2 статті Кримінального кодексу. Їм загрожує від 3 до 10 років позбавлення волі. €200 та 6 тисяч гривень. Таку суму втратила місцева жителька Кузівської селищної громади. За словами потерпілої, обікрали її в будинку знайомих, де вона перебувала в гостях. В одній з кімнат жінка залишила свою сумку. Через деякий час вона помітила відсутність грошей у гаманці. Поліцейські з'ясували, що до крадіжки причетна 24-річна мешканка Козови. Підозрювана зізналася у привласненні чужих грошей. Частину суми вона встигла витратити на власні потреби. За даним фактом, у поліції розпочали кримінальне провадження. Вибуховий пристрій у готелі. Такий телефонний дзвінок від невідомого чоловіка отримали працівники поліції. Незнайомець розповів, що небезпечний предмет знаходиться у помешканні на території Байковецької громади. Невдовзі під час розмови з оператором додзвонювач зізнався, що нічого не заміновував. Він поклав слухавку і більше на зв'язок не виходив. На місце події слідчо-оперативна група для перевірки цієї інформації все ж виїхала. Вибухотехніки з кінологами обстежили готель та прилеглу до нього територію та нічого не виявили. Зловмисника оперативники встановили того ж вечора. Ним виявився 34-річний житель Тернополя. Як з'ясувалося, чоловік перебував у стані алкогольного сп'яніння. Неправдиве повідомлення у поліцію зробив через непорозуміння з дружиною.